історична перемога. У матчі 8-го туру Івано-Франківське Прикарпаття на власному полі з рахунком 7-1 обіграло Кропивницьку «Зірку». Востаннє таку перемогу у першій лізі наші хлопці здобули в далекому 1993 році. Вже на 20-й хвилині рахунок був 4-0 на користь наших футболістів. Дитко, Цюцюра, Оренчак та Конкольняк під скандування трибун «Молодці» відповідали взаємністю і раз по раз забивали м'яч у ворота гостей. Наприкінці першого тайму прикарпатці забили вп'яте. Це Цюцюра пройшов флангом і віддав поперечну передачу, а найшвидшим був Конкольняк – 5-0. У другому таймі обидва тренери зробили одразу по декілька замін, а глядачі побачили ще 3 голи. Молодий форвард Прикарпаття Роман Дитко першого оформив хет-трик в першій лізі і став найкращим бомбардиром команди в поточному сезоні. А ще один гол забили гості. З пенальті відзначився Кондратов – 7-1. У цьому матчі все могло бути прекрасно, якби не травма Андрія Новака. В одному з епізодів наш голкіпер зіткнувся з суперником. Як показав рентгенівський знімок, після гри у Андрія діагностували перелом ребра. Перший тайм був 5-0, це мене порадило. У другому таймі зрозуміло, що ми грали по результату, зробили заміни, забрали ще 2 гола. Ну, трошки обідно, що придумали собі пенальті, який був. Тут нема претензій, що це захист пенальті було. Але в цілому, я думаю, що людям гра сподобалася, що момент у наші ворота було в другому таймі, що моменти у ворота суперника. Ми вивчили цю команду з Кропивницького, там молода, амбітивна команда. Ну, зрозуміло, що у нас, наша команда, це є досвідчена. І ті моменти, напевно, дуже перший гол, що такий їх надломив. І так сталося, що ми зробили 7 голів. Хотіли б, напевно, вигравати 7 матчів по 1-0 чи 1-7-1. Але це є футбол. Саме основне, що ми граємо поліники, саме основне, що люди вірять в нашу команду, і ми притримуємося того, що я завжди говорив, що я вірю в нашу команду, що хлопці наші місцеві, вони будуть додати, вони будуть ще краще грати. Зрозуміло, що щось виходить, щось не виходить, але це футбол. І ми прекрасно розуміємо, що всяке буває на футбольному полі. Ну, одна в нас така новина, не дуже втішна, то бачили там травма Новака. Лікарі сказали, що зламали ребро, шосте ребро, це трошки нас підводить, але якщо брати футбол в цілому, то я задоволений результатом. Калуш не збавляє обертів. Підопічні Василя Малика здобули дуже важливі 3 очки у Чернівцях та займають перше місце у групі А 2-ї Ліги України. Вже на 21-й хвилині зустрічі м'яч вперше побував у воротах Буковини. Після прострілу Данила Книша шкіряна куля влучила у стійку, а першим на добиванні був Юрій Голубка. Підопічні Віктора Мглинця прагнули зрівняти рахунок, однак вразити ворота гостей футболістам Буковини не вдалося. У другому таймі калушани провели ще 2 результативні атаки. На 66-й хвилині гри Володимир Заваляк увійшов у штрафний майданчик Буковини та зробив простір над Дмитра Скакуна, який відправив м'яч у сітку воріт господарів. А вже через 5 хвилин той самий Дмитро Скакун зробив передачу зі штрафного. На удар головою Анатолія Ульянова зреагував Богдан Степаненко. Однак екс-гравець Буковини Анатолій Кохман зумів засмутити свою колишню команду. Новий сезон, нові правила та новий ураган. Івано-Франківські дракони готуються грати по-іншому. Для цього керівництво клубу вирішило переформатувати склад та наповнити його новими футзалістами. Президент НФК «Ураган» Олександр Бубен каже, для досягнення результатів було вирішено змінити не тільки гравців, а й внутрішню культуру. Націлити кожного члена команди на 100% віддачу. Тому і плани на цей сезон серйозні. Перша задача, з якою ми повинні справитись, це попасти в шістку кращих команд, які продовжать боротьбу за нагороди цього чемпіонату. На другому етапі ми ставимо завдання, звісно, виграти комплект нагород. А це буде доволі складно, адже у новому сезоні будуть відсутні матчі плей-офф. А отже, кожна гра може стати останньою. Крім того, у тренерському штабі розуміють, новий склад потребує часу на злагодження. Тому у цьому міжсезоні вирішили випробувати команду у спарингу з абсолютно новими суперниками. Хотіли поїхати дійсно подивитись, переглянути стан нашої команди з іншими клубами, як ми можемо протидіяти проти французів, проти дублю іспанців. Тобто це було цікаво, це були різні школи. Знов-таки побачили свої місця, які ще потрібно слабкі вдосконалювати. Сильні сторони є в нас, ми будемо їх тільки зміцнювати для того, щоб нав'язувати супернику ту гру, яку ми хочемо.
Ураган поповнився 9 новими гравцями. Серед них є як багато молоді, яка встигла зарекомендувати себе у інших клубах, а також досвідчені футзалісти, як от Роман Кордоба. Універсал колись вже захищав кольори Івано-Франківського клубу. Каже, перед кожною грою команда проходить ґрунтовну підготовку. З головним тренером і з тими завданнями, які ставить перед нами клуб, думаю, нам під силу справитись. Тобто тренер розбирає кожну команду, доносить до нас всі ці дрібниці, які нам потрібно виконати на футзальному майданчику, а ми в свою чергу постараємось все те виконати. І думаю, що результат, який поставлений перед нами, ми зможемо здобути. А розпочнеться новий сезон екстраліги вже цієї суботи, 15 вересня, з домашнього матчу «Ураганівців» проти «Титану». Ведмеді готуються вийти на паркет. Івано-Франківський баскетбольний клуб «Говерло» у новому сезоні суттєво омолодить свій склад. Керівництво обіцяє продуктивний сплав юнацького запалу та мудрості ветеранів. Цього року кольори клубу залишиться захищати капітан команди Андрій Калашніков, Олександр Шустуха, Володимир Орленко та Денис Кошовець. Один гравець у нас першого року, всі решту – це 2002-2003 рік, це 15-16 років. У них є великий зараз шанс проявити себе, показати, хто вони є. І сама головна ідея цього всього, щоб через буквально 2 роки вони вже могли грати на самому вищому рівні і боротися вже за реально за медалі. І це буде вже, ну, про що ми мріяли 3 роки, щоб 80% хоча б місцевих було гравців у нас в команді. У тренерському штабі планується сезон присвятити підготовці та вихованню молодих говерлян. Тому програма «Максимум» – це вихід у плей-офф вищої ліги. Команда, запевняє капітан Андрій Калашніков, перебуває у бойовому настрої. Каже, незважаючи на брак ігрового досвіду, юнаки прогресують з кожним тренуванням. Вони дуже добре відпрацювали літо. Вони мали по 2 тренування в день, тому їхній рівень став набагато краще, ніж порівняно з минулим роком. Тому вони влились дуже добре і я, як капітан, бачу, що вони прогресують і прогресують з кожною хвилиною. Останні 3 роки керівництво клубу старається тримати команду на плаву, адже фінансування дуже обмежене. Левова частка бюджету – це дотації обласного та міського бюджетів. Цього вистачає тільки на харчування спортсменів. Тому про перехід у вищий дивізіон – суперлігу – наразі годі й думати. Нам зовсім інші кошти, нам, мінімум. Для того, щоб приймати участь у перелізі, треба десь 7-8 мільйонів. Нема. І у нас принципова така позиція, професійний клуб не має права, особливо на такому рівні, як суперліга, фінансувати за рахунок тільки бюджету. Старт нового сезону вищої ліги 2018-2019 запланований на початок жовтня цього року.